Окрім яскравих синього та жовтого кольорів, цього року загалом та сезону, зокрема, буде колір марсала. Це теплий бордово-коричневий відтінок, а на зміну мішкуватому стилю одягу прийшов стиль 70-х років. Вона передбачає такі, ну, речі досить таки дивні, тому що взагалі цей період в історії моди вважається таким кітчевим, тобто, ну, будуть всякі там беретики, довгі спіднички, кардигани. Якщо ви полюбляєте речі із квітковим малюнком, то сезон весна-літо 2015 саме для вас. Проте цього року додалось більше драматизму до образу з квітами, запевняє Валентина Юзюк. Зазвичай це використовується поєднання червоного і чорного. Яскраві червоні квіти, там троянди, зазвичай найчастіше маки, на чорному тлі. Тобто образ таким чином виходить аж надто не ніжний і не весняний, а більш драматичний, навіть більше до образу жінки вамп. Серед матеріалів, які трендові цього сезону – замша та денім, тканина, з якої шиють джинсовий одяг. Що ж стосується суконь та спідниць, то варто забути про міні та звернути увагу на довжину міді та максі. Варто звернути увагу також на те, що міді – це не просто так ледь за коліно, а така екстремальна довжина до середини литки, яка пасує далеко не кожній фігурі. А щодо довжини міні, то вона зараз найбільш популярна не для спідниць, а для шортів. Щодо візажу, то актуальним цього сезону буде макіяж нюд. Це макіяж, який підкреслює природну красу жінки. Але яскраві кольори мейкапу теж актуальні, каже візажист Анна Мосюк. На даний момент диктує моду, як нам диктують дизайнери, будуть дуже яскраві відтінки. В моді яскраві стрілки, навіть червоних кольорів можна було побачити в дизайнерів. Крім того, зелені, сині стрілки. Надалі лишається актуальним смокі-айс. Кольорова гама тіней, котра у тренді сезону весна-літо, це сливовий відтінок. Але при неправильному його використанні може бути неочікуваний результат. Сливові тіні не можна наносити на нижню повіку, тому що справді буде ефект, ніби ви довго-довго плакали. Серед актуальних кольорів губних помад залишається червона та рожева. Минулий сезон була в моді дуже винні, такі винні відтінки помади, а зараз вертається саме червона помада. Тому червона помада, чорні стрілки – це класика, яка знов в моді. Червона помада – це така помада, яку треба вміти носити. Для цього має бути дуже ідеальний контур, контур губ, і жінка має відчувати себе в ній комфортно. Залишиться у тренді українська тематика, до якої звертаються і світові дизайнери. Тому вітчизняні модники та модниці можуть сміливо носити вже традиційні вишиванки, а також стилізовані до 21-го століття обідки з квітами.